вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував перед початком нашої передачі, будемо говорити про ситуацію навколо Надії Савченко. Ми з цього розпочнемо. Далі обов'язково детально і з усіма різними підходами ознайомилися вже в процесі розмови, бо різні оцінки ставилися і засобами масової інформації, і політичними аналітиками, і політиками щодо українського тижня у Європарламенту. Підіб'ємо підсумки цього тижня і з'ясуємо все ж таки, чого більше було. Негативних певних моментів, да, чи якихось орієнтирів, бо все ж таки безвізовий режим і Європейський Союз, хто б що не говорив, це не так все просто. Це хотілося б, звичайно, щоб воно було б надто так швидко і безболісно, політично безболісно, але не так воно все відбувається. Просто, як хотілося б, проаналізуємо цей тиждень, ну і, власне, поговоримо про парламент, про можливі дочасні вибори, про подальшу долю прем'єр-міністра пана Яценюка, мається на увазі, і чи правда, що ті прізвища, які вже називаються, знову ж таки, засобом масової інформації, вони, ну, це підґрунтя є якесь, говорити про те, що там пані Рейсько може бути наступним прем'єр-міністром, чи пан Гройсман, наприклад. Я із задоволенням представляю гостю нашої студії. Це Марія Іонова, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», заступник голови парламентського комітету з питань європейської інтеграції. Пані Марія, доброго вечора. Дякую, що нас завітали. 223-09-71. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ну, це вже, знаєте, я от подивився і репортажі по телебаченню, і подивився, і почитав інформацію у ЗМІ, в інтернет-ЗМІ. Щодо української льотчиці Надії Савченко, це вже, мабуть, піку дійшла ситуація. Вона оголосила сухе голодування. Адвокати говорять про те, що її в будь-якому випадку будуть намагатися насильно годувати оцим зондом. І стверджують про те, що такі от засоби і заходи можуть призвести до інвалідності. Президент України сказав, що ще подвоїть зусилля і закличе світ якимось чином втрутитися вже дієво в цю ситуацію. Як ви бачите взагалі результат? Ну, до чого воно? Ну, не хотілося б говорити про те, до чого воно йде, бо уявити в це важко, да? Але, ну, народний депутат України, пані Савченко, член постійної делегації України у парламентській асамблеї Ради Європи, дипломатичний імунітет. І от така от ситуація навколо неї. Прошу, будь ласка. Ну, взагалі, на жаль, ганебно, да, все це коментувати, тому що я хочу сказати, що з самих перших днів, ну, як президент, як і міністр закордонних справ, так і ми всі на зустрічах з нашими міжнародними партнерами, ну, тема Наді Савченка – це, в принципі, номер один. Так. І єдине, що я можу констатувати, що, на жаль, да, тільки Україна отак голосно все ж таки тисне Російську Федерацію, щоб вони ці порушення, да, міжнародне право, ну, взагалі будь-яких норм, навіть там чисто людських, взагалі якось до них достукатись, да, закликати. Деякі наші, звичайно, партнери, європейські і американські, інші, не допомагають. Але ми вважаємо, що це має бути якби пріоритет, це звільнення наших заручників всіх, в першу чергу Надю Савченко. А ми чуємо у відповідь там, то зміни до Конституції, тепер ми чуємо вибори на Донбасі. Ми все це розуміємо. Ми відповідальні політики, та, які розуміємо, що виконання мінських домовленостей – це є першочергове. Але, вибачте, спочатку, да, безпекова ситуація, гуманітарна, а потім ми переходимо до політичної. Не треба бати ті пункти. Що так відбувається в нашому політикумі, представницею якого і ви є, що не надто правильно розставлені пріоритети? Ну, дивіться, все ж таки документ підписаний 4 сторонами. Так. Україна його виконує. Україна, свого боку, його виконує. Так. Ми всі знаємо, не для кого це не секрет, як міжнародна структура, да, там ОБСЄ, як вона і фіксує ті порушення, які є з боку бойовиків, які контролюються Російською Федерацією. Я хочу сказати, от ви зазначили по українському тижню, от повірте, протягом українського тижня на всіх заходах, на всіх
наших зустрічах ми говорили про Надю Савченко. Ми навіть зробили флешмоб з нашими політв'язнями. Так, так. Тобто ми були там півроку назад в Організації Об'єднаних Націй, да? Там у нас була зустріч з помічниками, з заступниками посла Америки, да, в ООН, Саманти, тобто Пауэр, то там у них на стіні просто написано «Політичні в'язні світу», і там є Надя. Да? Тобто на кожних зустрічах ми говоримо про Надю, але це вже таке враження, що як Путін знущається над цілим світом. Бо у вас тільки враження таке? Ну, він, я думаю, він що вже так воно, протягом... в принципі, є. Абсолютно, воно таке. Тому він що воно по-іншому в логіку не вкладається, абсолютно. Отакі от дії. Але а єдина це... людина, яка може отак зробити, і пані Савченко буде звільнена, це президент Російської Федерації. Абсолютно, але хотілося б, щоб з боку всього світу і тиск був посилений на Російську Федерацію. Подивіться, санкції ніхто не скасовував. Сполучені Штати Америки заявили, що санкції продовжуються. Хоч Обамі там і залишилося не так багато, але тим не менше заява така була. Європейський Союз так само нічого не збирає скасовувати. Наскільки це дієво щодо бюджету Російської Федерації? Зрозуміло, що ну, їм там складніше набагато це кінці з кінцями зводити. Але ну, і бюджет Російської Федерації це теж не 3 копійки, ну, якщо так вже говорити, правда? Звичайно, але ми розуміємо, що вони до цього готувалися. Але повірте, все одно цим є дуже-дуже боляче. І як у Америки, так і у Європейського Союзу залишились інструменти і механізми, щоб ще більше посилити цей тиск. Але, звичайно, ну, як стратегічно, я думаю, що вони чекають ну, вже такого моменту, може, коли вже більше аргументів як-то не буде. Так. Та? Але з іншої сторони, ми теж присутні, нас запевняють в тому всі звернення, резолюції. Скажіть, та, ви коли спілкуєтесь з європейськими очільниками в Сполучених Штатах Америки, говорите про пані Савченко, говорите про ситуацію на Донбасі, говорите про російсько-українські взаємо, я не знаю, відносини, бо вже дружба, партнерство, співробітництво, це вже ж не назвеш, да? Вони як сприймають взагалі ваші слова? Вони по-європейськи усміхаються, як вони звикли? Чи отак слухають уважно, як американці звикли? Чи вони якось все ж таки сприймають те, що ви їм говорите? Ви знаєте, коли йде особистий контакт, особливо, коли ти підтверджуєш це фотофактами, а також відразу запрошую їх і говориш, що я вас супроводжувати буду, ми вас будемо супроводжувати. А відразу трошки тональність взагалі змінюється. Але знов таки, є політики, які абсолютно розуміють, що відбувається, і вони підтримують, і вони абсолютно адекватно сприймають. Ну, не буду говорити, да, це і країни Польщі, да, і Балтії, які ще в них, ще настільки вони пам'ятають о той режим і ту агресію, що, звичайно, що їм не треба пояснювати, не треба багато. Пояснювати, так, більше так. того, дуже багато з них відвідують з нами Донбас. А те, що там інші да, політики з інших країн, ну, скажімо так, розбаловані, да? Там, німці, французи, може там ще якісь, і більше того, це і ліві, да? І соціалісти. Там трошки важче, але знов таки, коли ти показуєш, коли ти розказуєш, ти ж не розказуєш якусь сказку, да? Ну, ти, в принципі, розказуєш те, що ти бачиш власними очима. Це так. І тому довіра до твоїх слів є надзвичайно велика. І фотографії, да, коли ти показуєш, як ти був там в Широкіно, да? Там, де ОБСЄ не було. Там, де ми були з колежанками на Гранітному, да? Там, де ОБСЄ на першій лінії не було. Не було тому так. що ми особисто питаємо хлопців. І вони там на останній блокпост приїжджають. Їм вам брехати і, немає просто сенсу, вони говорять те, що є. Так. І тому, коли ти це розказуєш, і говориш, що, повірте, коли відкрито 412 кілометрів кордону, вибачте, не може йти мова ані про ніякі вибори. Нам безпекова ситуація. Нам давайте зараз... ми про вибори зараз добре, трошки пізніше. Добре. Здивився в нас глядач, давайте послухаємо. І далі поговоримо в тому числі і про вибори. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Іван з Києва. Прошу, пане Іван. Я хотів би запитати... Чи відомо вам про те, чому в цей день не винесли все-таки вердикти Надії Савченко? Що злякало її? Яка причина? Це перше. І друге, які є допоміжні ресурси, вплив на цю ситуацію у президента? І чому він не використав їх раніше, якщо він їх мав? Бачачи, як знущаються. Пане Іване, ми зрозуміли. Давайте з'ясуємо, чи він їх мав,
А от після того вже запитання логічно буде, чому ви, він їх не використав раніше? Бо ви так трошки послідовність, так, спочатку одне, а потім інше. Все ж таки, чому вердикт от не було винесено, чому їй не дали, ну, знову ж таки, ну, я от, ставлю вам запитання, да? А сам знаю відповідь на ці запитання. Ви знаєте самі відповіді, більше того, ну вибачте, це з самого початку просто такий фарс і такий... як сказати, виклик, ну, взагалі, всьому те, що у нас є в Конвенції про права і свободи людини. Да? Тобто, з самого першого просто секунди її затримання, це вже було те, що ти ніколи не міг уявити собі, може відбуватися в 21-му сторіччі. Те, що про інструменти впливу президента, ну, знову таки, я просто повторюся, це там засоби масової інформації, його публічні виступи, те, що ми чуємо від наших колег, керівників комітетів, голови Верховної Ради, уряду всього, да? Ну, тобто, ми всі, де можливо, ми якби говоримо про це, але, вибачте, тиснути ми не можемо тиснути, а може тиснути тільки разом із міжнародною спільнотою, да, отими санкціями, те, що якби буде, він буде відчувати. Я хочу трошечки повернутися назад, та, і сказати, що, на жаль, ну, я не є дипломатом, і я завжди дуже прямо говорю, що я вважаю, що відповідь Путіну взагалі, починаючи від анексії Криму, окупацію Донбасу і утримуючи наших заложників, та, в першу чергу, звичайно, це Надю Савченко, тому що це просто, ну, вопіющий, та, ну, це випадок, так, це такий. Так. Це вже війде в історію. Якщо адвокати вже довели, що вона вже була абсолютно на території Російської Федерації, коли оцей інцидент там в них ви... Так, що ще треба, ну, да, так, от, за великим? Абсурд, так? Тепер я повертаюся до того, що мені говорили деякі ваші колеги по парламенту, що ми то намагаємося зрозуміти шляхом і засобами логіки, правда, цю ситуацію, а там воно в логіку не вкладається. Ні, я тут абсолютно не згодна, тут логічно мислити неможливо, розумієте? Так. Тому що з іншої сторони це не є людина, яка мислить логічно. Так. Це є та людина, яка в світі провокує і робить терор, організовує, розумієте? Так. Тому ну, навіть якщо ми візьмемо, що Надя не тільки депутат, да, парламенту, окей, ми там суверенна держава, національний парламент, але вона є член організації міжнародної, там, де куди взагалі... Куди входить, до речі, і Російська Федерація. Ну, слава Богу, ми їх позбавили поки, та, але вони на зараз рівні члени. Комітету, та, міністрів, на рівні та, Конгресу вони... місцевих і регіональних влад, так, вона все це входить. Вони все входять, але все одно ми повноважень... Ну, парламентську делегацію так, позбавили. Так. Але я хочу сказати, що на неї імунітет міжнародний, та, дипломатичний. Так, так. І це теж абсолютно ігнорується, їх, ігнорується повністю. І я просто хочу сказати, що ми знаємо представників ОБСЄ, та, якби є проросійські налаштовані. В ООН ми бачимо, як ми весь світ, да, ми заложники от того вето, права вето, так, яке так накладає Російська Федерація. Тобто, на жаль, це така система взагалі міжнародних організацій є криза, ми так розуміємо це. Розумієте? Тобто нам треба теж виходити, нам не тільки треба вирішувати якби агресію в Україні, да? А нам треба взагалі вирішувати, що будь-де, а ми розуміємо, що Путін – це дестабілізуючий фактор. І ми це бачимо по Сирії, да? Там ми можемо продовжувати цей ланцюжок. І ланцюг це починається, да? Молдова, Грузія, Крим, Донбас. Маємо говорити в загальному, що є проблема. І нам треба разом шукати теж, знаєте, механізми, як нам вирішити цю проблему. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що і президент, і на рівні адміністрації президента, і сам він, і народні депутати все ж таки, ну, я не можу сказати, там не будуть забувати. Ви і не забуваєте. Ви треба просто ще, це, ну, знаєте, ще тиснути. Треба про це говорити. Більше тиснути. От повірте, на засіданнях парламентської асамблеї всі резолюції. От ми коли вперше приїхали в січні, да? Ми побачили, приїхала делегація російська, була маса преси, їх дуже багато і європейських, да, яких там проплачених і експертів, і політиків. І ця вся маса, ми на початку, ну взагалі там перші, може, там 2 години, коли ми побачили цей масштаб, ми трошки розгубилися. Тому що ми розуміли, що, боже мій, все. От вони зараз, знаєте, ці елементи гібридної війни, оця вся пропаганда, тиск. Ну, по-перше, російська почну... делегація вдвічі більша, ніж українська, якщо так вже говорити. Так, абсолютно. По-друге, вони там в Думу, то знаєте, як проходять, да, Єдина Росія, да, залітають. І люди є, ну я
десь разів під 30 їздив в Пар'є з 99-го року по 2009-й. І от я вам скажу, за ці 10 років я фактично одних так самих там і бачив, розумієте? Тобто делегація, вона якби так, ну не дуже вона змінюється. Але є позитив. Них там вже все схоплено фактично, розумієте? Абсолютно, вони в секретаріатах, на таких рівнях, абсолютно. Але я хочу сказати, що вперше це все ж таки проукраїнська делегація. Там, де є єдина позиція, голова делегації пан Ар'єв, да? Тобто навіть члени опозиції, у нас єдина позиція навколо країни нашої. Там це добре. Немає, знаєте, таких, а от ми... Да, я чув різні позиції, так. Я хочу сказати, у нас є, ми, звичайно, є діалог, у нас є там якісь дискусії, та? Але все одно, що стосується державності, да? От, що стосується це дуже України, добре. Ми разом. У нас є глядач, давайте послухаємо, далі все ж таки безпосередньо до українського тижня перейдемо. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую вам за вашу передачу, дуже гарна передача. Дякую дуже вам. О. І оце до Трибалата і це за Надію Савченко, конечно, це фіточка наша, жалко людину. А по поводу прем'єра, ну такий наш погляд, товаришів, що у нас кого не поставив прем'єром, толку не буде, поки олігархи будуть у нас у владі. Дякую, будь ласка. Знаєте, кого не постав, толку не буде. Все ж таки від людини то теж немало залежить, хто б там не був при владі. Розумієте, яка штука? Ми зараз до прем'єра перейдемо. Чому пишуть, і багато засобів масової інформації пишуть, що ну, провалом то не називають, хоча по-різному називають. Але ну, цей тиждень, ну, добре, що він пройшов, але дивіться, з точки зору нашого якогось там вступу, зрозуміло, що це не так все швидко робиться, але озвучено було, що там 20-25 років. Ну, щодо безвізового режиму, от ви самі вірите, що в цьому році такий режим у нас може бути? Я, наприклад, ні. Знаєте, може, я помиляюсь, прошу. Я дуже вибачаюсь, але це теж звернення до шановних наших журналістів. Так, та? Так, прошу. А от все ж таки сприймати інформацію, ну, не з негативною, от все пропало, так. А все ж таки з позитивною. Ніхто, ну, може, є політики, які вам приходять тут і розказують, що у нас там все прекрасно. У нас політики, які завгодно приходять і розказують. А я хочу сказати, що ми абсолютно усвідомлюємо, що не все ще добре в країні. Я вже не говорю, да, про військову агресію, економіку і все інше. Да? Що стосується наших взаємин, ну, з Європейським Союзом, навіщо заявляти, наприклад, ви розумієте, в чому найголовніша проблема політиків? Коли вони говорять конкретно місяці, дати, роки, не треба, якщо не впевнений, не уверен, як кажуть, знаєте, не обганяй. Має бути терміни, коли будуть наші завдання виконані. Якщо цей термін переноситься, не питання, нам же головне результат. Не правильно? Питання, а для людей щоб... питання, ні, я вам чекайте. Скажу. Але воно буде не через 10 років, не через 5 років, так. А буде через декілька місяців. Розумієте, тут пані не йде питання про безвізовий режим називався 2015 рік. Вибачте, дозвольте мені тоді пояснити, да? Зараз 2016. Хвилиночку. Перед тим, як побудувати будинок, ми розуміємо, що ми не починаємо з третього поверху, да? А ми розпочинаємо з фундаменту. Так. У нас була, ми обрали парламент, у нас проєвропейська більшість. 100%. Ми підготували коаліційну угоду, так. У нас є план дій. Яка виконана на 14%. У нас підписана угода, да, про асоціація. Підписали ж ми, правда? Так. А у нас уже немає, ми і в Митний Союз, і в Європейський Союз, і що ви нам не запропонуєте, ми всюди раді. Так? Так. У нас уже один є вектор, так. Проєвропейський. Так. І хто б тут не приходив і розказував, що це не так, і щось ми робимо... Це неправильно. Ні, те, що в нас вектор ми... проєвропейський, тут сумніву але, немає. Вибачте, але ми і йдемо до нього. Ми 25 років. Ні, я вам говорю зараз, давайте, я розумію, що ми зараз будемо відповідати за всі 25 років, ні. Те, що не робилося. Але зараз парламент існує півтора роки, так? У нас були низка законопроєктів, які ми приймали. Дуже важко, повірте. Починаючи з змін до... Трудового кодексу, так, да, про так, дискримінацію, електронне декларування, всі антикорупційні інституції. Да? Це все процес надзвичайно важкий. Тому це що, так. Як сказав наш останній шановний співрозмовник, да, що олігархи, на жаль, дуже сильно впливають досі. Звичайно, впливають. Але ми робимо все для того, щоб цей вплив був надзвичайно менший. Так. Ви пам'ятаєте про закон, як важко він приймався?
про акціонерні товариства, так? Про засоби масової інформації, останній бенефіціар. Це ж теж, вибачте, ми, не для вас не секрет, а? Про засоби масової інформації. У мене у нас останній є... бенефіціар, от ті, які от нас дивляться, розумієте? Правильно. Мені тут простіше. Правильно, просто. Вам простіше. А так я всіх бенефіціарів, в принципі, вам простіше, знаю. А практично всіх засобів масової інформації. Ну, так? І вони що, провладні? Абсолютно ні. Це так. Тому, повірте, ми рухаємось. І коли ми, от ви, повертаючись до тижня, так, українського парламенту, так. Я перше хочу сказати, це вперше в стінах Європейського парламенту була така велика делегація. Тобто, коли було і керівництво... Вся Верховна Рада фактично поїхала, ні, не вся. Так? Там не вся. Було десь близько 60 людей, я вам точно цифру не скажу, але... це були керівники департаментів, це були, звичайно, ті, які там члени делегацій різних міжнародних. Тобто, я хочу сказати, що це не вперше люди деякі були в, теж там в парламенті, але коли ви всі разом, коли ви відстоюєте знов-таки позицію країни, і коли ти маєш прямий діалог і відповідаєш абсолютно на відверті запитання, це зовсім інше. Тому, ну, це що, абсолютно вірно. Розумієте, коли ви не побачили, як ми говоримо, що ми говоримо, як ми спілкуємо між собою, у нас було і громадянське суспільство. Наша цінність зараз, от чому, ну просто процитую, да, Україна вже не Росія. Тому це що так. Ніколи в Росії, ну може колись, да, немає того рівня розвитку громадянського суспільства, те, що зараз у нас є. І вибачте, у нас такі дискусії... Ну, принаймні, таких ефірів в Росії точно немає, як абсолютно. У нас зараз. Такі це, якщо дискусії. Вже говорити точно. Ви праві, але такі дискусії гарячі. Я хотів гарячі. Подивитися, може, як журналіст в прямому ефірі демократії. Народному депутату буде ставити приблизно такі запитання, як я зараз вам. Але, дивіться, все ж таки, безвізовий режим. От народні депутати, вони мають дипломатичні паспорти. От коли от нам тут люди телефонують і говорять, як можна прожити на 1000 гривень пенсії, да, на місяць, я якби от розумію таких глядачів. Але я не можу перейнятися цією проблемою, бо я сам на 1000 гривень на місяць не живу. Тому відчути не можу. У вас є дипломатичні паспорти. Ви прийшли, квитки купили в Бориспілі, пумс, і ви в Брюсселі. Наскільки для вас внутрішньо, і для вас, і для ваших колег, ну це якийсь принциповий момент. Бо людям все ж таки, ну як мінімум ви обіцяли. По-перше, режим нас по-перше що за дипломатичного паспорту? Користуються, і по закону ми можемо користуватися, і користуюсь я особисто так. дипломатичним паспортом, так. тільки тоді, коли маю відрядження. Потім я його здаю в МЗС. Ах, отак. Зараз ми їздили, я брала свій паспорт в МЗС, я зараз приїхала, я його здам назад в МЗС. Я вам чесне слово говорю, так. що от ви не повірите, тобто, але якщо я член комітету... Якщо ви зараз у відпустку захочете кудись поїхати мене до Парижу, ви не можете піти в МЗС і взяти цей паспорт? Ні. Ага. Більше ну, того, я не маю шенгену, просто часу немає. Більше того, вибачте, зараз всі зусилля тільки на відрядження і тільки відстоювання позиції своєї країни. Все. Це те, що стосується, те, що стосується мене. Друге, безвізовий режим – це в першу чергу, це не просто перетин кордону та без візи. Так. В першу чергу це стандарти, та, які має мати країна, щоб отримати безвізовий режим. Ну, тобто, логічно. Це боротьба да, з корупцією, це закони, це має чиновник декларувати як свої видатки і доходи. Та. Тобто це є низка стандартів, які ми маємо виконувати. Наскільки ми далекі від таких стандартів? У нас зараз єдине залишилось, да, це все ж таки по запобіганню корупції Національна агенція і електронне декларування. Але по електронному декларуванню у нас було дуже багато дискусій. Та можу уявити. Я вам хочу сказати, що коли ми почали спілкуватися і говорити, які норми у нас ввели і чому у нас там остання була поправка та пане Денисенко, то вони говорять, та ви що, отак, прям кримінальна відповідальність? І за цього вони не могли повірити, тому що, в принципі, ми вже зробили зараз, комітет підготував разом з нашими шановними експертами. Якщо в нас ще не кримінальна відповідальність, то в нас нічого не зміниться. Якась відповідальність має бути. Має не бути. Така на словах відповідальність, ні, правда? Вона має бути, так. але там мають виписані правильні критерії. Угу. Тобто, ви знаєте, це не має вже бути якоюсь дурістю. Да? Там, якщо моя мама там щось купує, то я маю там сидіти в тюрмі, розумієте? Тобто, ну, там є такі приклади... Це залежить від того, що купила. Бо щось купила одна справа річ якусь, а інша справа маєток десь там на
Код д'Азюр. Ні, там. Це все зрозуміло. Ну, я просто розумієте. Говорю, що є нюанси, якщо mm-hmm. деталі подивитися, так, так. які, ну, просто, коли ми говорили, приклад нашим європейським колегам, вони не могли повірити, що якби такі є. Але знов-таки це повертаємося до того, що все ж таки дуже швидко всі ці законопроекти готуються. Mm-hmm. І зараз ми вже знаємо, що і представництво Єврокомісії разом з нашими експертами, вони компромісне рішення напрацювали. Mm-hmm. І от найближчий тиждень, я абсолютно впевнена, що ми змінимо, да, знов-таки доповнимо, зробимо поправду цього, до цього законопроекту, і буде все, ну, і буде добре. Все добре. Що стосується, коли ми говорили, ну, що у нас не відбулося, все ж таки дійсно чекаємо референдуму в Нідерландах. У нас була окрема mm-hmm. зустріч з делегацією, ну, якби з депутатами, які представлені в Нідерландах, в Європарламенті. Ви знаєте, не дуже тільки, там була одна представниця, там була, ні, це взагалі не стосується тема, біженців, не питання, абсолютно. Угу. Тобто тут ми стали трошки заручниками внутрішньополітичної ситуації, ну, в самих Нідерландах. І, звичайно, це використовують проросійська пропаганда. І ми не секрет, як вони працюють, і вони вже давно над цим працюють. Але з делегації, ну, там, може, було десь 20 депутатів, тільки одна, ну, крайня ліва, зрозуміло, вона була проти, і вона сказала якраз нам про що, що для них зараз саме небезпечне це криза мігрантів. Але ми пояснили, що, вибачте, у нас вже майже 2 мільйони переселених, внутрішньо переселених осіб. І 2 роки назад ніхто не ламав кордони Європейського Союзу. Ну, і у нас відсоток мігрантів, які пересікають кордон, не, ну, якби не взагалі ми не перевищуємо. І тому це взагалі тобто не вони проблема. Вони бояться, що всі українці ламануться, ну, просто в європейський Союз. Знов-таки, вони читають російську пропаганду, і тому в них є стереотипи. Але коли знов-таки, коли ти пояснюєш, коли розказуєш, що зроблено, що ми плануємо зробити, зовсім все змінюється. Дуже було багато запитань, так. А от як же там криза внутрішньополітична. Розумієте, це все процес, і це все процес, ну, логічно, демократизації. Пані і воно, так. В нас 4 хвилини до закінчення. Глядач. Прошу, будь ласка. Добрый вечер. Добрый вечер. Оптимизм ваших гостей, конечно, поражает. Он мне напомнил советский стишок. Так. Пришла весна, настало лето, спасибо партии за это. Так. Вы знаете, немножко не совсем законы радуют. Вот смотрите, тысячи женщин мечтали пойти в 55 лет на пенсию. Им добавили 2,5 года. Это 30 месяцев. Даже самое минимальное, 1000 гривен, я просто округляю, 1000 гривен, это 30 месяцев, 30 тысяч гривен. Государство кинуло эту категорию женщин, кинуло на эту сумму. Скажите, пожалуйста, какая была необходимость, реальная необходимость? Это требовал Евросоюз и все европейские... Мы зрозуміли, вибачайте, просто не так багато часу. Прошу, ну, це більше вимога Міжнародного валютного фонду, але ви знаєте, що пан міністр Розенко, він дуже багато довго вів переговори з Міжнародним валютним фондом, і там були нам деякі знижки, та, тому що ми пояснили, що ми не можемо відразу так кардинально, що все ж таки нам потрібен такий перехідний період. І, ну, все ж таки це більше питання до уряду, да? А я хочу, ну, вибачте, це 100% фактично питання до уряду. Ну, 100 не 100, але, ну, дивіться, уряд у нас коаліційний, да, а ви є представницею коаліції. У нас, тому парламентська, парламентська, да, президентська республіка, але я хочу сказати, що ми вже забули, що у нас було на Майдані 2 роки назад. Там і ми забуваємо. Забули. Ні. Я просто маю на увазі, що ми скільки економіки ми втратили. І в контексті гості там оптимізму, повірте, оптимізм, він є, що треба просто важко працювати і йти до тієї мети, яку ми собі всі разом поставили. Ну, те, да, що як є негаразди, на парламенту, що зараз таки буду... думаєш, що важко працює. Дивіться, ну, те, що, якщо ми будемо говорити, що все погано, то, вибачте, ви ми від мене рухатись... чули хоч раз ні, за цю передачу, що все просто, погано? Що рухатись ми далі не будемо. Але повертаючись до тижня українського парламенту в Брюсселі, просто хочу сказати, що той документ, який підготував пан Конкс, він фундаментальний. І ми вже можемо його виконувати. Mm-hmm. І це теж реформа. Тому що, вибачте, у нас зараз більше 2000 законопроєктів.
Це просто для Європарламенту неймовірна цифра, розумієте? Нам, у нас не так проблема корупції, вона є, і вона в кожній країні є просто в різній мірі. У нас ще проблема є популізму. Розумієте? Популізму і відповідальності, і позиції кожного депутата, кожного. В незалежності від того, в якій партії цей народний депутат. Ну, ви оптимістка взагалі? Ну, звичайно, взагалі. Якщо б ну, я не була... Ну, по політиці оптимі... мається на увазі, не як людина, а як політик, в першу чергу. Ви знаєте, я вірю в себе, вірю в свою країну, вірю в своїх людей і вірю в своїх колег, з якими ми працюємо з різних фракцій. Дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Марія Іонова, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції, була гостею нашої передачі. Зараз ми робимо невеличку паузу, після неї ми повертаємося і продовжимо обговорювати найбільш важливі питання з наступним гостем. Будьте з нами.